Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. І на початку коротко про головне. У Миколаєві у зв'язку з введенням воєнного стану триває перевірка захисних споруд. В обласному центрі переливання крові продовжується акція здачі донорської крові для створення недоторканого запасу її компонентів. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. В Миколаєві у зв'язку з введеним воєнним станом триває перевірка захисних споруд. Чи є де укритися миколаївцям у разі надзвичайної ситуації? Дивіться далі. При відключенні світла, люди вот крутя за эту ручку обеспечивают через систему двигателей подачу воздуха в защитное сооружение. Декабристів 21 – це одна з небагатьох захисних споруд в місті, де функціонує фільтровентиляційна система. В разі надзвичайної ситуації люди завдяки цій системі зможуть перебувати в сховищі протягом 2 діб, без неї – не більше 6 годин. По жилим домам можна сказати, що... По житлових будинках можна сказати, що з 72 захисних споруд, тих 68, які потребували проведення капітальних ремонтів, були проведені протягом 3 років. Тобто з департаментом було відремонтовано будівельні конструкції 68 захисних споруд. Відремонтовано водогін, встановлені баки, відремонтована каналізація, світло. І самі будівельні конструкції, тобто сховища, залишилися необлаштовані тільки фільтровентиляційним обладнанням. Необлаштованими цим обладнанням залишаються 60% сховищ. Також не всі сховища обладнані спеціальними дверима, протигазами тощо. Да, знаю, є у нас во дворі. Так, знаю, є в нас у дворі бомбосховище. Ми навіть з головою спускалися. Я бачив, як це все виглядає. Але це не те місце, де у випадку якоїсь надзвичайної ситуації можна хоч пару днів проіснувати. Ну, там має бути запас якогось продовольства, запас медикаментів, тобто те, що дозволить людям деякий час виживати. Московська 4А. Тут фільтровентиляційна система не функціонує. Значить, тут вода. Значить, тут вода, каналізація, проходить опалення будинку. Фільтровентиляційне обладнання розукомплектоване. Розкрадене свого часу, але як у підвальному приміщенні до 6 годин тут можна сховатися, перечекати надзвичайну ситуацію. В нових районах міста або тих, які неподалік водойм, захисні споруди взагалі відсутні. Найбільш проблематично у нас намив. Найбільш проблематичний в нас намив. Там за планом будівництва будинків взагалі не передбачені підвальні приміщення. Проводимо обстеження підвальних приміщень супермаркетів, магазинів, державних установ. Всі, хто розміщений на намиві. Для того, щоб узгодити питання укриття населення. В рамках першочергових заходів підготовки захисних споруд, окрім ремонтних робіт в приміщеннях, передбачені оновлення інформаційних таблиць та плакатів, де зазначено, у кого ключі від бомбосховища, облаштування приміщень мінімальними комплектами меблів, налагодження системи сповіщення про надзвичайну ситуацію, яка вмикається одразу після сигналу сирени. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Зв'язку з введенням воєнного стану на території області миколаївців запросили здати кров. В обласному центрі переливання крові продовжується акція здачі донорської крові для створення недоторканого запасу її компонентів. Акцію ініціювало Управління охорони здоров'я Миколаївської міськради. В коридорі центру черга до реєстратури, бажаючи здати кров. Серед них Дмитро Чабаненко. Чоловік прийшов здати кров в рамках акції «Донор в шосте». Я підтримую таку акцію. Це дуже, дуже добра акція. І, ну, як, це наша обов'язаність, так сказати. Наша. Я здаю раз півроку кров. Ну, стараюся так по графіку. Ну, іноді не завжди виходить так, ну, але 2 рази в рік 100%. 22-річна Аліна Роставецька працює медичною сестрою в Миколаївському дитячому туберкульозному санаторії. Дівчина відпочиває після здачі крові. Здавала її вперше. Зараз на даний момент багато людей, які потребують донорської крові, і, на жаль, не всі хочуть і можуть її здавати. Тому я вирішила скористатися цим і приїхала сюди, здала кров. Взагалі все добре, просто... Запомнили трошечки, а так все добре. За ці дні кількість донорів збільшилась втричі. Тут вже більше 200 людей
здали кров тільки по акції. Для чого це потрібно? Миколаївська станція забезпечує всі лікарні в повному обсязі донорської крові і компонентами. Але на випадок надзвичайних ситуацій, а ми входимо до тих областей, де воєнний стан введений, ми вирішили зробити недоторканий запас крові і компоненти, якщо це буде потрібно, він буде використаний для поранених, для громадян, які будуть того потребують. Сорокасемирічний Юрій Іванов – військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Здає кров 22-й раз. Корисно, бо людям потрібна кров. І треба, щоб більше людей були не безразлічні і приходили здавати кров. Дуже подобається здавати кров. Я взагалі б здавав би її хоча б раз в місяць. Довго чекати сильно, 2 місяці треба. За час акції 100 миколаївських медиків здали кров. 31-річна Інеса Байдіна, старша сестра відділу заготівлі крові, одна з них. Жінка здала 600 мл плазми. Я регулярно здаю кров, тому акції, не акції, не має значення. Я здаю регулярно, кожні 2 місяці, по своїй волі. Хоча в нас крові достатньо, але вона зайвою ніколи не буде. Це є зайвий раз залучити нових донорів до донорства. Завідувач відділу заготівлі крові Микола Гринюк розповів про процедуру здачі крові. З правої сторони проводиться забір крові. З правого боку проводиться забір крові. Цю кров потім розділяють на компоненти – на еритроцити і плазму. Еритроцити ми окремо зберігаємо 35 днів, в залежності від консерванту. А плазма зберігається 2 роки. В залежності від консерванту, а плазма храниться 2 роки. Миколаївці можуть здати 450 мл крові або 600 мл плазми з 9 до 12 години у будні дні. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві увечері 6 грудня на стоянці на вулиці Космонавтів загорілася вантажівка «Вольво». На місце прибув черговий караул 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. В кабіні автівки виявили тіло загиблого чоловіка, за попередніми даними – водія. Вогнем пошкоджено автомобіль ДАБ, розташований поруч. По прибутті до місця було встановлено, що горить автомобіль на площі 10 м². Після ліквідації пожежі в кабіні автомобіля було виявлено тіло людини, орієнтовно водія даного автомобіля. Пожежу на площі 10 м² було ліквідовано силами першого відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою ствола ГПС-600. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал «Миколаїв» на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо «Миколаїв». Частота 92 FM. Я з вами прощаюся. Всі студії зустрінемось о 19:00. Гарного вам вечора.